Доброго дня, в ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Нині з Дебальцевого вже вийшло понад 90% нашої армії. За словами президента, це майже 2,5 тисячі вояків та приблизно 200 одиниць техніки. Генштаб вже повідомляє, що відхід був нелегким через обстріли терористів. За минулу добу 14 військових загинули, 172 поранені. Понад 90 армійців потрапили у полон. Доля ще 82 невідома. Сьогодні Дебальцево вже під контролем терористів. Вони перегруповуються і намагаються просунутися до населеного пункту Луганське. У самому місті після боїв вщент зруйновано важливий для бандитів залізничний транспортний вузол. Весь залізничний вузол перетворився у поверхню місяця. Там все зруйновано. Всі рейки вирвані. Зруйнований весь рухомий склад, який там знаходився, також будівля залізничного вокзалу. І, власне, місто перетворилося, не зрозуміло що, тому що це вже містом не назвеш. Терористи також продовжують обстріли мирного населення та українських позицій. За добу в штабі АТО нарахували 253 атаки. Сьогодні вночі з Градів атакували Опитне та Авдіївку. За інформацією штабу АТО, найгарячіше було біля Широкиного під Маріуполем. Там бандити стріляють з танків та мінометів. Також помічені 12 ворожих установок Град, які рухаються в напрямку Маріуполя. Донецьк і Макіївку також обстрілює важка артилерія терористів. А з Росії прибув черговий ешелон з боєприпасами. Усю ніч і навіть у ці хвилини українська армія все ще рухається дорогами з Дебальцевого. Виходять хто як може – і пішки, і на техніці, розповідає наш кореспондент на передовій Володимир Михайлов. Дебальцевською трасою цілу ніч відходили українські солдати. Ті, хто йде пішки, одразу підбирають на блокпостах. Ті, хто на техніці, формують у колону в безпечному місці і відправляють на Артемівськ. Виходять пішком, виходять ночі, виходили. Сьогодні утром прийшли із 41-го батальйону. 40-го, не? 40-го, цей. Раз, два. Три чоловіка прийшло, двоїх десь потеряли. Нікого сепаратня не щадить. Хто сержант, механіки, водителя і снайпера, їх зразу розстрілюють, кого воєнники знайдуть. За цими бійцями зі 128-ї гірсько-піхотної бригади відправили одразу дві БМП. Ці бійці 128-ї бригади ще кілька годин тому перебували на крайніх позиціях під Дебальцевим. Виходили вночі пішки, виснажені та втомлені, але здорові та цілі. Саме вони прикривали відхід українських військових з блокпостів Балу, Чорнухіного та вивід 40-го батальйону з Дебальцевого. Там хлопці вже вийшли, ми прикривали їхній відхід, вони вийшли і залишається ще дві позиції. Петро залишається і вампір залишається. Їх також потрібно забрати, тому що там буквально 2 кілометри і танки. Кажуть, до бойовиків їх розділяла межа в кількасот метрів. Наші танки, блін, покинули нас 10 днів тому. Ми стояли без танків, без нічого. І 6 пацанів вчора утром, блін, з Дебальцево, блін, пішим ходом, блін, єлі вирвались на нас, блін. Це хорошо, що попали на нас. Сказав, а їхнє підрозділення вже стоїть в Артемовську. Ще четверо бійців відмовилися виходити і досі залишаються в самому Дебальцевому. Вони ще там, в самому місці вони ще там стоять. Нема кому їх вивезти. Біда в тому, що забезпечення не буде в них. В них не буде ніякого забезпечення, вони будуть відрізані. Хлопці показують, що залишилися від їхніх позицій після боїв. В полях підбита техніка та перед відходом підірвані боєприпаси. Позиція прострілюється постійно. Тобто 2-3 хвилини кулі пролітають. Тобто або снайпер, або кулеметчик стоїть. Ну, плюс у них ССПГ, ну, б'ють. Техніки в нас не було, не залишилося, все розбили. І ми були змушені уйти. Вночі йшли довго, пішки. Щоб було легше, знімали з бронежилетів пластини. По максимуму вивезли, що змогли. А решта, що не могли взяти, то лишили там на позиції. А по максимуму вивезли. Багато чого знищили? Так, знищили. Знищували те, що залишалося? Да. Хлопці запевняють, ще стільки ж бійців залишилося під Дебальцевим, і їм потрібна допомога. Володимир Михайлов, Олександр Кулаков, Євген Доненко. Факти. ICTV. До Дніпропетровська усю ніч звозили поранених з-під Дебальцевого. Усього 140 бійців. Також привезли 13 загиблих. За словами волонтерів, у Дебальцевому досі тіла десятків убитих, але через терористів їх неможливо вивезти. Більша частина поранених зараз у військовому шпиталі Дніпропетровська. Найтяжчі – 11 у лікарні імені Мечникова. Є ранені з отруйними кінечностями.
есть контузия глаз с потерянным зрением, есть ранение живот, грудь, конечности. Всю ночь оказывали врачи помощь. Бойцы с очень большим количеством вот именно ранений мінно-взривного характеру. Україна проситиме ООН та Євросоюз увести до нас миротворчу місію. Таке рішення напередодні пізно ввечері ухвалили на екстреному засіданні РНБО під головуванням президента. Але його ще має схвалити Верховна Рада. Миротворців хочуть розмістити у зоні АТО, на лінії зіткнення та вздовж неконтрольованої ділянки українсько-російського кордону. Крім того, Радбез ухвалив рішення про перегрупування нашої армії і затвердив зміни до закону про військовий стан з урахуванням особливостей ведення гібридної війни. Усі рішення ініціював особисто президент Петро Порошенко. Буде запропоновано обговорити питання запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Ми бачимо це як найкращий для нас формат – це поліцейська місія Євросоюзу. Враховуючи ту небезпеку, яка сьогодні є в державі, і постійне порушення російського терористичного групування тих мирних домовностей, які були досягнуті, одним з перших пунктів цього рішення є схвалення змін до закону про правовий режим воєнного стану. Сьогодні ж Петро Порошенко мав телефонну розмову з лідерами країн нормандського формату – Німеччини, Франції та Росії. Він закликав їх не вдавати, ніби те, що відбулося в Дебальцевому, відповідає мінським домовленостям. Та виробити чіткі гарантії на випадки, якщо будуть подальші спроби порушити мирний договір. Співрозмовники наголосили, що представникам моніторингової місії ОБСЄ має бути надане повне сприяння, і сьогодні ж вони повинні отримати доступ для перевірки ситуації. Особливо у зонах Донецького аеропорту, Горлівки, Первомайська, Широкіного та в інших місцях, де нині були обстріли. І щойно стало відомо, що президент України категорично відкинув ідею, що миротворцями на Донбасі можуть бути і російські війська. Ось цитата Порошенка. «Хотів би твердо наголосити, Росія як країна-агресор не може і не буде брати участі у цій миротворчій операції. Ми не погодимося на такий формат, який має легалізувати багатотисячний російський контингент», заявив глава держави на зустрічі з єврокомісаром Йоханссоном Ханом. У Берліні ж схвалюють ідею президента Порошенка ввести миротворчі сили на Донбас. Зокрема, голова комітету Бундестагу Німеччини з міжнародних справ Норберт Ретген визнав, що це дуже цікава пропозиція. Якщо миротворці прийдуть на Донбас, це означатиме, що конфлікт вивели на міжнародний рівень. І це забезпечить кращу світову співпрацю для вирішення кризи на сході України, зазначив Ретген. Водночас у Європейському Союзі зазначили, що відправку миротворців мають узгодити усі країни-члени ЄС. Ми повинні дізнатися більше про ідею Петра Порошенка щодо ведення миротворців на Донбас. Залучення Європейського Союзу до вирішення будь-якого питання має базуватися на чіткому мандаті та бути обговорене з державами-членами. Для початку Федеріка Могеріні проаналізує пропозицію, з неї звернеться до всіх країн-членів ЄС і розкаже про всі деталі цієї пропозиції. Росія ж не задоволена ідеєю про миротворців. Мовляв, це суперечить мінським домовленостям. Про це вже заявили спікер Держдуми Сергій Нарішкін, представник Росії в ООН Віталій Чуркін та один із ватажків терористичної ДНР Денис Пушилін. Чуркін, крім того, акцентував, мінські домовленості передбачають створення на Донбасі народної міліції, а спостерігати за лінією зіткнення має ОБСЄ. При цьому забув згадати, про міліцію йдеться за умови роззброєння незаконних бойовиків, виведення іноземних військ та відновлення Україною контролю над кордоном. Не згадав і про те, як напередодні саме бойовики не пустили спостерігачів ОБСЄ до Дебальцевого. Та ще багато порушень мінських домовленостей проросійська сторона чомусь не помічає. Росія чітко спланувала розкол України. Російське видання «Нова газета» запевняє, що має документ, який підтверджує детальний план знищення нашої держави, який розробили в Кремлі, з'явився в лютому минулого року ще до втечі Януковича. Москва вже тоді називала його людиною невисоких морально-вольових якостей і розуміла, що він може втратити владу. Тому в Росії за участі російського олігарха Костянтина Малофеєва, якого наші правоохоронці підозрюють у створенні збройних формувань на Донбасі,
Донбасі, напрацювали сценарій розчленування України. Правдивість документа засвідчують усі подальші події. Спочатку, відповідно до плану Кремля, анексія Криму, потім заворушення на сході України, зокрема у Харкові та на Донбасі, сепаратистськими закликами до федералізації та приєднання до Росії. Заради втілення цього плану Кремль розв'язав повномасштабну війну на сході України. Усі деталі газета «Нове время» обіцяє оприлюднити пізніше. У школі на Чернігівщині вибухнув ручний гранатомет. Загинула 34-річна жінка. Завгосп. Постраждали також бібліотекарка та вчитель. Вони госпіталізовані. Шокуючий інцидент стався у селищі Рібки. Зброю до навчального закладу приніс місцевий волонтер, який днями приїхав із зони АТО. Із собою привіз три сувеніри. Один гранатомет мав потрапити у Чернігівський обласний історичний музей, другий чоловік віддав до гімназії, третій – у музей школи. Дивом вціліли діти, які у цей час були на групах продовженого дня. Нині міліція з'ясовує всі обставини трагедії та як бойова зброя із зони АТО взагалі потрапила до рук волонтера. При огляді вибухонебезпечного предмету, схожого на РПГ-18, було встановлено, що він є в бойовому стані та придатний до використання. Даний вибухонебезпечний предмет було знешкоджено та перевезено в місце, відповідне для знищення. А у Києві у центрі міста сталася пожежа. На вулиці Богдана Хмельницького від ранку горів нежитловий будинок. Вогонь спалахнув близько 7 години на третьому поверсі. У сусідніх будівлях центральний офіс НАК «Нафтогазу» та агентство «Укрінформ». Людей довелося евакуювати. На місці працювало понад 120 рятувальників та 23 одиниці техніки. Пожежу вже загасили, розбирають завали, постраждалих, на щастя, немає. Причину займання встановить слідство. У відпустку з війни повернулися сьогодні бійці зведеного загону повітряних сил України. На передовій їм довелося воювати на землі, обороняти Авдіївку та дороги до Донецького аеропорту. Після відпочинку чоловіки готові знову їхати захищати Україну. З героями спілкувався наш кореспондент Віталій Захаров. З передової до рідні. У Василькові зустріли понад 80 бійців, які повернулися із зони АТО. Зведений загін повітряних сил об'єднав контрактників і мобілізованих з різних регіонів України. Протягом 2 місяців бійці мужньо боронили Авдіївку та під'їзди до Донецького аеропорту. Все, що ми могли, ми зробили. Думаю, що вони відчули нашу січ. Я повертаюся додому. Саме більше чекає мене моя донечка. Я люблю цілу Україну, я люблю всіх. Цьому хлопцю лише 28. У мирний час працює на взуттєвій фабриці. На передовій Віталія особливо вразили зустрічі лоб в лобі з бойовиками, які не гребують підступом і підлістю. На свої машини вони чіпляють українські прапори, аби чим ближче під'їхати та відкрити вогонь по позиціях АТО. Серед найважчих спогадів – атака на загін 22 січня, яку вдалося відбити. Захватили в них техніку і пленних. Серед цих пленних були і російські воєнні. Воюють вони за гроші. До Нового року там $100 дали, а після Нового там ще обіцяли їм. А ось мати 23-річного бійця з Хмельниччини. Розповідає, сина контузило, і він не чує на одне вухо. Ми дуже переживали. Ми кожного дня сиділи на телефоні і чекали того дзвіночка, щоб хоч якусь вісточку дав. Треба захищати комусь того, що ніхто не буде ховатися за маминою спиною. Вже традиційно бійці особливо вдячні волонтерам і надалі сподіваються на їхню допомогу. Термобілизна, носки і вологі салфетки, серветки. Це перш за все, що необхідно, і вода. Вода – це завжди важко. Там, де ми були, це велика проблема з водою. Від військового керівництва бійці на передовій вимагають більшої рішучості. І хочемо услышати, щоб були від нашої армії якісь наступальні дії, тому що ми тільки тримаємо оборонительні точки. Все. За час перебування в зоні АТО загинуло 2 бійці загону, ще 8 поранено. Втрати противника значно більші. Знищено до 100 бойовиків, знищено та пошкоджено 2 танки, 3 БТРи, 3 БМП, 8 одиниць автомобільної техніки. Найближчим часом солдати отримають нагороди, відпочинуть у сім'ях і знову готові повернутися в бій. Хочу передати своїм хлопцям, які туди поїхали, великий привіт. Хлопці, держіться, ми вас поміняємо. Ура! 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 Віталій Захаров, Максиміліан Ільченко, «Факти ICTV».
Аграрії Сватівського району Луганщини допомагають нашим армійцям ремонтувати військову техніку. Кажуть, навіть незважаючи на початок весняно-польових робіт, вільних рук у них вистачить і на два фронти. Через постійні бої військовій ремонтній бригаді, що розташувалася неподалік Сватового, не вистачає рук, аби відновити розбиті БМП, танки та БТРи. Допомогти зголосилися працівники місцевої агрофірми. У нас зараз ще є вільні люди, яким нема чим зайнятися. От ми одночасно і роботу їм знайдемо, і армії нашій допоможемо. Обідно тільки те, що ми довели до такого состояння і дійшли вже за год до такого состояння по техніці і по моральному, по всьому. Цього допускати не можна було. Нужно було ще раніше думати нашим правителям. А ось одна із найбільших агрофірм села Гончарівка. Вже завершила ремонт свого першого БРДМа. Тепер він як новенький. Посчитайте, скільки у нас таких агрофірм в нашому районі. Взять район, взять область, взять Украину, можно такие тысячи делать каждый месяц и помогать нашим военным. Без тила ніякої победи не буде. Допомагатимуть сватівчани військовим не лише робочою силою та обладнанням, а й запчастинами. Ремонтувати техніку погодилися й працівники підприємства зі Сватового. Двигателі тут, звісно, плачевні, вони розморожені. Такі старинного образця, звісно, ГАЗ-52. Зараз вже ми їх комплектуємо, на нові ставимо. Через неділю ми закінчимо ці всі роботи. Сватівчани намагатимуться якнайшвидше поставити зламану техніку на колеса. Адже розуміють, там, у зоні АТО, вона дуже потрібна. Олексій Ткаченко, Павло Борисов, Факти ICTV. Сьогодні у Києві відкрили меморіальну дошку на честь убитого журналіста В'ячеслава Веремія. Якраз на тій вулиці, де на В'ячеслава та його колегу напали озброєні тітушки. Трагедія сталася рік тому. Журналіст висвітлював криваві події на Майдані. Таксі, в якому він їхав, зупинили невідомі у масках та камуфляжі. Вони витягли водія і пасажирів з машини та жорстоко побили, а В'ячеславу вистрілили у спину. Від втрати крові чоловік загинув. Сьогодні вшанувати пам'ять В'ячеслава Веремія прийшли рідні та колеги. Вони обурені тим, що злочинці досі не покарані, а суд затягує розгляд справи. Справу дуже відтягують і не можна нічого добитися. Нічого. Скільки я вже зверталася в Генеральну прокуратуру, скільки я вже писала, і нічого не можна добитися. Будемо добиватися, щоб нам поміняли суддю. Так що правди не можна знайти ніде. Нам є куди принести квіти і вшанувати пам'ять. Скажімо, тут вшанування пам'яті не лише як мого брата Славіка, а взагалі всіх полеглих. Ще два місяці мають випускники шкіл Донеччини, Луганщини та Криму, щоб зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання та державну підсумкову атестацію. Термін продовжили до 20 квітня, аби всі встигли подати документи. Про це розповіли у Міністерстві освіти. На ЗНО вже зареєструвалося 16 тисяч 11-класників із зони АТО. Це 60% загальної кількості випускників у цих областях. Перший іспит з української мови та літератури 24 квітня. На сайті Міносвіти є список шкіл, де діти можуть пройти державну підсумкову атестацію екстерном. А також перелік інтернатів, де випускники та їхні родини зможуть жити. У міністерстві також наголошують, для реєстрації та складання ЗНО випускникам із зони бойових дій не потрібен паспорт, а лише довідка зі школи з фотокарткою. Миколаївські плавці, члени олімпійської та паралімпійської збірних, тепер фактично не мають можливості тренуватися. У місті закрили головний плавальний комплекс «Водолій». Кажуть, на ремонт, але спортсмени не вірять. Репортаж Олени Гарячової. Миколаївські плавці-інваліди залишилися без басейну, в якому тренувалися майже 20 років. Заклад закрив власник офіційно на ремонт. Членів української паралімпійської збірної тимчасово прихистили в іншому басейні. Але там вдвічі коротша доріжка та жодних умов для інвалідів на візках. Там умови для паралімпійського спорту.
Трудові резерви – єдине з трьох басейнів у місті, що працює. Через надмірну завантаженість довелося на третину скоротити кількість тренувань. Але спортсмени-паралімпійці скоро залишаться і без цих занять. 1 квітня басейн закривають. Геннадій – призер паралімпійських ігор 2012-го. Де тренуватиметься далі, не уявляє. Цей закриють все. В Миколаєві басейнів більше не буде. Займатися негде. Будемо на річці вон плавати. Без тренувань залишиться ще понад 400 плавців, синхроністів та стрибунів у воду. Зупиниться реабілітація дітей з ДЦП. Лариса Веселкіна впевнена, лише плавання тримає її онуку на ногах. Це, мабуть, найосновна реабілітація, яка у нас є. Останавливатися не можна. Саме страшне для нас – це залишитися без плавання. Офіційно комплекс басейнів «Водолій» закрили на ремонт на 2 місяці до квітня. Адже згодом – чемпіонат України. Проте власник заявив, грошей немає, як і 1 мільйон гривень на предоплату енергоносіїв. З подорожченням газу, води та електрики комплекс став збитковим. Ми не зможемо без зовнішнього фінансування оплачувати комунальні услуги. Це той же газ, це електроенергія, це вода. Це основні наші розходи. Плавці-інваліди стали заручниками ситуації, адже власник не виключає, що невдовзі виставить комплекс на продаж. А відтак спортсмени можуть опинитися на суходолі надовго. Олена Гарячева, Олексій Уманський, факти ICTV. До річниці кривавих подій на Майдані у Києві презентували виставу «Левіафан». Це своєрідний воєнний щоденник, де переплітаються події лютого 45-го року, лютого 2014-го і війна на Донбасі. «Левіафан» – це вистава на 3 голоси. У ній зіграли ведучі нашого каналу, режисером виступила також наша колега. Ольга Симак побувала на прем'єрі. Анна Вольф. Вона вже проводить у вагоні. Це теж її справа. У місті все тріщить. Нічого спільного з російським фільмом Звягінцева. Це наш «Левіафан». Оповідання німецького письменника Арно Шміта, режисер каналу ICTV Алла Заманська інсценувала до річниці кривавого протистояння на Майдані. В цьому оповіданні йдеться про лютий 45-го року. І саме тому я вирішила, що поєднати з тим, що почало відбуватися в лютому 2014-го, і зробити один єдиний щоденник злодіяння Левіафана. За сюжетом, у лютому 45-го купка втікачів рятується від наступу радянських військ в товарному вагоні. Солдати і мирні німці від станції до станції прислухаються до вибухів снарядів. Під час одного з таких обстрілів осколками розриває малюка. Священник підсумовує – Бог дав, Бог взяв. Історія ходить по колу, та тільки людей це нічому не навчило. Знаєте, колись там в дитинстві, коли наші бабусі казали «мирного неба над головою», то я, наприклад, не міг зрозуміти, як це. Як це мирного неба? Воно ж так і мирне, ось на мною все ж нормально. І тільки тепер ти розумієш, що цінність миру, наскільки величезна, нема миру, немає нічого. «Левіафан» – вистава на 3 голоси. За німецького офіцера Віталій Ковач. Олена Фроляк – кохана жінка Анна. Роль поштаря-філософа дісталася Андрієві Куликову. Його герой в нестерпних роздумах. Хто такий «Левіафан» і чи здатні ми його побороти? Ми не просто здатні, ми спроможні. І ми маємо для цього всі підстави, якщо ми не будемо перекидати відповідальність на когось іншого, не будемо очікувати рятівної руки звідкись там, або не будемо покладатися на добру волю тих, хто насправді зичить Україні зла. Напевно, на кожну людину є свій «Левіафан», і це чудовисько. І мені ще тут цінного те, що, напевно, ось таке щось людське, щось таке душевне, щось світле, що ніколи не вмирає, воно має його перемогти. Порожнечі в монологах героїв заповнює музика Баха і Бетховена. Декорація – велетенський пісочний годинник на невідомому пероні. Пісочна цівка засипає і музику, і слова, і самих героїв. Всі ми біженці, коли така ситуація. І це наче вокзальчик з тентом, а потім небо і перетворюється на пісочний годинник. І плин часу
і знову воюють. Оповідання «Левіафан» відверто антиклерікальне. І тим більше цікава вистава, лаштунками для якої стала Київська лютеранська кірха. Рік тому в розпал Майдану пастор Ральф Хаска облаштував тут шпиталь та їдальню для поранених. Провокаційну п'єсу його не налякаєш. Я з таким застереженням йому сказала, ну ви ж знаєте, наскільки він антиклерикальний. Він каже, ну і що? Це має бути, має звучати тут. Віталій, Андрій та Олена зізнаються, їхній акторський досвід лишився в шкільних драмгуртках та університетських стемах. Сьогодні вони вийшли на сцену, аби прочитати своєрідну молитву проти війни. Ольга Симак, Юрій Іщенко, «Факти ICTV». Отже, з молитвою проти війни ми прощаємося з вами, але ненадовго, до 18:45. Побачимось.